зараз їду в Чечню в розділі. На побачення їду, тому що Марина мені Дубровіна зателефонувала і говорить, що так же він це останній час не підпускає її до себе. Десь так. От. А це каже, я підійшла, типу апеляцію, що він підписує. Чи він підпише апеляцію на ціну скаргу. Він сказав, да, я підпишу, але я страшно хочу, щоб мама приїхала. Взагалі їду з таким настроєнням, боюся сильно. Як ви мене сприймати? На апеляційному він такий зворушений був, такий от страшенно кричав і все, а і це... Ну так, я такої, ну, бачила очі не такі, як у нього завжди, бо в його очі такі, як у мене, великі. От. А вже от тут на суді, то я вже бачила, що тут з ним не те. Настільки я його знаю живого, такого веселого, і вдруг такого бачить. А от з приводу цієї апеляції, про яку ви вже згадали, як вважаєте, наскільки воно може вплинути на вирок? Я думаю, що ні. Раз тут нічого не вплинуло. Мені кажуть, там нічого не вплине, тому що, наприклад, дока Ісаю, він страшне розраховував на присяжних. Він весь час говорив, що присяжні, типа, всі чеченці. А якщо навіть і було це все, і хто-то був там, ну, каже, ні Стас, ні Карп'юк там не були, хто-то був, але вони захищали ж не русських, а захищали, якби, чеченців. І вдруг всі чеченці не можуть, вони, каже, як будто би не давлять на них. А от якщо повертатися до цієї другої справи, про те, що начебто Станіслав образив якогось прокурора? Ну, ви знаєте, я особливо навіть і не знаю. Я навіть особливо, мені так сказала адвокат, він і ображав і на тому самому, на апеляційному, коли я була, він ображав їх. Ну, людина не винувата, ви розумієте, а він розуміє, ну, якби, хоч до якого то діла він причасний там, ну, наприклад, так скажемо, що навіть брати говорили, що там Микола Карп'юк там у Придністров'ї був, там до чого то причастен, так? Цей же ні до яких таких воєнних справ не причастен, мені кажеться, от ви повірте мені, що мені кажеться, що він не вміє навіть автомата того тримати в руках. Це його, якщо він його, то його заставляли і там розібрати, зложити. Його була воєнна кафедра, а взагалі не воєнний, такий не войовничий він був. Він себе наче хотів таким, знаєте, я весь час говорила, Стас, ти ж не войовничий, ну не мав, батька такого характеру не мав, в мене такого характеру немає. І кажу, ти не, ну, це саме, ну, такий мирна людина. З усіх сторін. От. Він ніколи, щоб він от ето іде, я кажу, ти був взяв який то, ну, от ето, що прицкає, як його. А то, кажу, ж ночі мало, ілі який хотів, тоді не так страшно було, як зараз страшно у нас по городі ходити. От. А він каже, мама, то для чого, раді Бога, в мене для цього кулаки є, такі в нього кулаки. От, каже, в мене для цього кулаки є, а так, то кому я треба? І так от спокійно до цього відносився. Ніколи він ніяким ні оружієм не влікався, ніколи в світі. А тоді, як учився в університеті, то тоді, от, знаєте ж, Радянський Союз розвалився, не було ні патронів, не було нічого. А то прийдуть на кафедру воєнну, там їм щось там розкажуть, а це і вся була воєнна кафедра, а ніякої навіть муштри не було. Які в його були привичка, щоб там, як знаєте, оці ж у Наунцо, так вони десь там тренувалися, десь то він цього не робив. То всі побачили, як повернулася Надія Савченко. Напевно, і у вас те саме було відчуття, коли ви побачили, що ну а раб. Ви знаєте, от і не було таких відчуттів. Не було чому, тому що за Надією дуже багато людей стояло. Дуже багато таких впливових людей. От. І тут, мабуть, все-таки яка-то більш політична гра і над усіми ними, я так думаю. От.
Ну так, надія, кажуть, умирає останньою, і я надіюся. Мені так хочеться, бо він, коли не заходить, в яке б він не заходив судове засідання, і де б він не був, хто б не приходив до його, він кричить одне слово, я ніколи тут не був. Все, що зараз він може говорити. А там, що вірші читав, оте, то мені розказують, що на ці на вироку там він і вірші, які то Висоцького читав, які то пісні співав, «Чисті пруди». Він писав мені оце останній вірш, він мені писав з матір'ю, так писав, що як він в садик ходив, от як він йшов із садика, падав, як у нього ті слі, та сама витримала сльози. Ну таке, тяжоле.